23 вересня в усіх областях держави уряд веде жовтий рівень епідемії безпеки. Правила карантину стануть жорсткішими, зокрема для жителів Кіровоградщини. Які додаткові заборони чекають на громадян та хто з них матиме певні привілеї? Володимир Іванченко розбирався. В Україні стрімко збільшується кількість хворих на ковід. Лише за минулу добу медики зареєстрували більше 5 000 нових випадків коронавірусної хвороби. Найбільше у Харківській, Одеській, Львівській, Дніпропетровській областях та в місті Києві. На тлі інших регіонів ситуація з захворюваністю коронавірусом на Кіровоградщині не така напружена. Наразі в області лікуються більше 400 людей. Ще близько півсотні з них ушпиталили до медзакладів. Восьмеро в критичному стані та перебувають під апаратами ШВ. Порівняно невеликі цифри не повинні вводити в оману, наголошують медики. Новий штам коронавірусу «Дельта» розповсюджується вкрай швидко. І вже через місяць кількість хворих може збільшитися вдвічі, а за песимістичного сценарію – і втричі. Відтак медики в опорних медзакладах в режимі бойової готовності. У центральній міській лікарні на Фортечних Валах вже облаштували 240 ліжок для пацієнтів з ковід-діагнозом. Крім того, в місті активізували кампанію імунізації. Для цього відкрили 2 центри масової вакцинації, які працюють без вихідних, та ще 6 пунктів щеплень на базі поліклінік. На вибір ми пропонуємо наявні на сьогоднішній день в місті вакцини. Це сьогодні ми маємо Pfizer, маємо AstraZeneca і CoronaVac. Була, наголошу, Moderna. Сьогодні вона закінчилася, в принципі, нас відсутня вона взагалі в закладах, в області також. 23 жовтня Кіровоградщина, як і решта областей України, опиниться в жовтій зоні карантину. Відтак на громадян чекають певні обмеження. Зокрема, заборонятиметься проводити масові заходи за участю більше однієї особи на 4 квадратні метри площі будівлі чи іншої території. Відстань між столами в кафе та ресторанах має сягати 1,5 метра, а сидіти за ними одночасно можуть не більше 4 відвідувачів. У кінотеатрах кількість глядачів під час сеансів не має перевищувати половини від загальної місткості кінозалу. До змін слід готуватися і освітянам. Працювати в жовтій зоні дозволять тільки тим школам, де вакциновано 80 і більше відсотків педагогів. Водночас обмеження жовтого рівня епіднебезпеки не будуть застосовуватися, якщо всі учасники, відвідувачі та щонайменше 80% організаторів масових заходів, працівників кафе та ресторанів, кінотеатрів, театрів, музеїв чи інших культурних закладів, спортзалів чи басейнів матимуть хоча б одне щеплення або чинний 72 години результат ПЛР чи експрес-тестування. Інформацію про зроблені щеплення міститимуть ковідні сертифікати. Отримати їх громадяни, які вакцинувалися, можуть у сімейного лікаря або в додатку «Дія». Документ дозволятиме вільно відвідувати масові заходи, кафе, спортзали та інші заклади. Введено 2 види сертифікатів – це жовтий і зелений, відповідно до яких жовтий діє 120 днів і видається, якщо зроблено одне щеплення, зелений – це якщо проведений повний курс вакцинації, термін його дії складає 365 днів. Від обмежень жовтої зони містяни не в захваті. Та все ж з дрібними заборонами змиритися готові. А от тотальний локдаун, якщо його таки запровадять, придушить малий бізнес, кажуть підприємці. Особливо на переливки буде в сфері послуг. Чимало працівників ризикують лишитися без роботи і коштів на існування. Якщо будуть якісь мінімальні, то там смягчительні, так сказати, що там сократять час роботи, то в принципі, качество роботи як у людей, так і заведення то ніяк не повлияє. Тобто, а от на заробітні плати, можливо. Менше людей буде. Менше людей, менше доход, скоротиться графік роботи і доход. Наразі повний курс вакцинації від коронавірусу в Кропивницькому пройшли трохи більше 34 тисяч містян. Це складає лише 18% від загальної кількості населення обласного центру. Водночас для набуття колективного імунітету треба щепити щонайменше 70% жителів. Аби вберегтися від коронавірусної хвороби, медики радять дотримуватися простих, але дієвих правил карантину. Носити маски, користуватися антисептиками та дотримуватися дистанції в людних місцях. При цьому врятувати від важкого перебігу коронавірусу може тільки вакцинація. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».